Продавали картинку замість машин. В інтернеті шахраї масово дурять покупців машин. Так, нещодавно родину з Києва ошукали на 17 тисяч, і вони мало не втратили ще 100 тисяч гривень. Злочинці розміщують оголошення про продаж автівок із Польщі на сайтах оголошень та в соцмережах. Людей привабили низькі ціни, проте все це виявилося шахрайською схемою, на яку купилися українці. Мирослав Солонар вирішив провести експеримент і спробувати купити авто в аферистів. Що з того вийшло, дивіться далі. В Олександра виманили 17 тисяч гривень. Попри чималі збитки, він не опускає руки. Зараз ми залишилися і без машини, і без частини грошей. Да? Тобто, ну, сума, скажімо, не сильно велика, але для нашого бюджету це ощутимо. На початку листопада Олександр вирішив придбати автівку у Польщі, переглянув чимало сайтів у мережі і нарешті знайшов червоний Volkswagen Multivan. Ця автівка йому одразу сподобалася і дизайном, і ціною, яка була досить привабливою для такої машини. Олександр не підозрював, що за оголошенням в інтернеті ховається аферист, який видавав себе за посередника і обіцяв пригнати червоний Volkswagen з Польщі до Києва. Ізначально чоловік спрашує, виходіть юридичним путем, це буде в течение 3 днів длиться, переводи, гроші, оформлення. Либо, говорить, скинуть на карту фізично, і ми це проплачуємо здесь, і в цей же день забираємо машину. Олександр обрав легший спосіб і відправив гроші з 17 тисяч гривень одразу на карту. Шахрай-посередник обіцяного фото машини не зробив, бо буцімто у той час був на митниці, де робити фото заборонено. Також аферист відправив Олександру свої паспортні дані і документи на авто. Зрештою, вже тоді покупець зрозумів, його ошукали. От він код, він відрізняється від всього шрифту, і він заложений зверху. Замита что-то и сверху просто напечатан. На просторах інтернету таких шахрайських оголошень тисячі, застерігають автоюристи. Перше правило, якого варто дотримуватися, коли купуєте авто з Європи, не відправляйте гроші незнайомцеві, поки не переконаєтеся в надійності людини. Потрібно передзвонити, уточнити інформацію, витребувати документи, хоча б частково повертнево їх вивчити і в обов'язковому порядку їхати туди і досліджувати цей автомобіль. Це є обов'язковим як із юридичної точки зору, так і з технічної точки зору. Якщо купуєте авто через посередника, зверніть увагу, як той поводиться. Якщо зволікає з документами і підганяє вас з оплатою, ідіть сміливо до поліції. Цій шахрайській схемі, за якою пройди світи, отримують гроші за авто років 15, якщо не більше, кажуть юристи. А тому, якщо ви бажаєте придбати авто за кордону, обов'язково переконайтеся, що воно існує. І зрештою платіть лише в кінці покупки, адже така братія буде спонукати вас всіляко, що ви сплатили передчасно. Я вирішив усе перевірити на собі і спробував придбати авто з Польщі через того самого посередника, який видурив гроші в Олександра. Обрав той самий червоний Volkswagen Multivan 2015 року. Горе-посереднику Олександру представився як Сергій. Він спілкувався зі мною вже під іншим іменем. Тарас, мене звати. Аферист, який міняє імена, каже, що цей автомобіль у них і стоїть на парковці у Варшаві. Навіть скидає мені точну геолокацію. Довго не думаючи, шахрай показує і фото місця, яке сам завантажив з інтернету. Наші кореспонденти у Варшаві шукають машину за тією адресою. Хаб колектив, будинок номер 47, жодної машини немає. Після цього пояснюємо посереднику, що він продає картинки замість машин. Відповідь афериста красномовна. У мене все є, у вас щось немає. Запам'ятайте ще раз це оголошення і не спокушайтеся на нього. Шахраї тільки цього й чекають. А Олександр, який постраждав від автошахраїв, уже написав заяву до поліції. Ми знаємо, де ці люди знаходяться. Поки що жодної відповіді від правоохоронців Олександр не отримав. Мирослав Солонар, Ольга Сушенко, Іван Лєміхов та Ігор Антонюк, 5 канал.